Відсьогодні запроваджено монетизацію пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Це стосується учасників бойових дій, чорнобильців, інвалідів війни та інших категорій пільговиків. Усі вони компенсацію за комірне зможуть отримати живими грошима. Правила їх нарахування розповість Ігор Левинок. Субсидію не беру, тобто отримую 50% на комунальні послуги. Валентин Чупров – ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС. Чоловік працював водієм автобуса. У найтяжчі 3 доби після катастрофи евакуйовував людей із зараженої Прип'яті. Держава йому гарантує компенсацію половини витрат за комірне. Тепер грошима. Для цього треба прийти у відділ субсидій, написати заяву і вказати банківський рахунок. Якщо я не буду брати готівкою, мені зразу оплатять, я потім не можу знайти кінців, як говориться. Тому що в нашій державі дуже часто дурять, розумієте? Через це я вирішив брати готівкою і платити вже готівкою, як потрібно. Щоправда, сьогодні таких, як Валентин, небагато, ажіотажу немає. До обіду в Святошинському районі Києва отримати гроші за свої пільги звернулися тільки 6. Маю, оформляв швидко доволі таки. Ну, може, час. Утім, посадовці кажуть, справа добровільна. Не хочеш морочитися з готівкою та рахунками за комуналку, платитимеш, як і раніше. Взять, наприклад, пожилих людей, то їм так краще було, що вони бачать квитанцію, суму субсидію, їм автоматично вона була знята з оплати, і вони отак оплатили. За сусіднім столиком документи на житлову субсидію оформляє пенсіонерка Лариса Діденко. Взимку за свою трикімнатну вона платила понад 4 тисячі гривень. Субсидія була 3690 гривень, 0,3 копійки. Мені так удобно, я, може би, щось зекономлю. У відділі субсидій кажуть, запровадження монетизації спонукає людей до ощадливості. Щоправда, є й негативні моменти. Спокуса потратити кошти не за призначенням. У такому випадку виплати будуть припинені. У департаменті соцполітики певні, по гроші ще звернуться. Перший день не показник. Головне ж встигнути написати заяву. Документи прийматимуть до 15 жовтня. Ігор Левинок, Валентин Беліч, подробиці телеканал «Інтер».